Щороку у 20-х числах вересня сильні світу цього президенти і прем'єри з усіх країн збираються у Нью-Йорку на ООНівські високі дебати, підготовка до яких вже зараз у розпалі, бо треба і готелі забронювати, і двосторонні зустрічі заздалегідь розписати. Російську делегацію традиційно очолює Лавров. Ви зараз побачите, як все це відбувалося у минулі роки. Ці вересневі дискусії рік від року мало чим відрізнялися. Ну, змінювалися, звісно, тезіси, прізвища учасників, але протокол був тим самим. А зараз? З одного боку, все більше побоювань у Москві, чи дадуть російські делегації в умовах війни і санкційного тиску так само спокійно приїхати до Нью-Йорка. А з іншого, все більше неформальних розмов у західних дипломатичних колах, мовляв, невже зробимо вигляд, що нічого не відбувається? У Москві пішли на випередження, вже зараз заявляють, радимо Вашингтону утриматися від провокації, не створювати перешкод. Це була цитата. Розуміючи, що не всі учасники делегації можуть, наприклад, отримати від Сполучених Штатів в'їзні візи до Америки. Хоча для ООНівських візитів і передбачена окрема процедура, не така, як під час бізнес-поїзду. Величезне питання щодо прильоту самого Лаврова. Ось ви зараз бачите, як минулі рази до Нью-Йорка прибував його спецборд, але це ж до війни було. Повітряний простір, що Європи, що Америки, закритий зараз для російських лайнерів. Навіть якщо візу і дадуть, то летіти як простий смертний рейсовим літаком та ще й з пересадками російський міністр закордонних справ не хоче. А відкрити небо його лайнеру в ситуації, коли Лаврова особисто внесли, що США, що Європа до санкційних списків. Рішення, яке адміністрація Сполучених Штатів може і не ухвалити, надто вже розголос буде великий. Високі дебати в рамках Генасамблеї намічені із 20 по 26 вересня. Начебто і час є, 5 тижнів лишається. Але це, наприклад, з Україною таке питання вирішили б за лічені дні, бо всі топ-чиновники постійно на зв'язку. З Росією ж діалог перерваний, і зрозуміло чому. Більше того, Тоні Блінкен видав розпорядження, яким прямо заборонив будь-кому з американських дипломатів проводити перемовини з російськими представниками, якщо тільки це не стосується національної безпеки США. Комфорт Лаврова та його приліт, здається, точно цього не стосується. Більше того, вже зараз представники західного табору при ООН неформально обговорюють. Ну а як, в принципі, бути їхнім лідером? Які рекомендації вже зараз спрямувати до своїх столиць? Під час Генасамблеї багато спільних заходів. А чи захочуть їхні президенти і прем'єри, той же Байден, сидіти за одним столом із росіянами? Питання поки відкрите, але вже точно, що ця Генасамблея не буде такою, як колись. Що стосується України, торік Володимир Зеленський не прилітав, прислав відеозвернення, а цього року все залежатиме від ситуації на фронті, кажуть мені дипломати. Кулуари високих дебатів, місце для двосторонніх зустрічей, у першу чергу розмови з американським президентом. Пояснюють у дипломатичних колах, ну і звісно ж, це було б максимально продуктивно побачити одразу всіх, поговорити з усіма, особисто, без зайвих очей, тому відверто. Але за нинішніх умов це максимально небезпечно, і питання поки є відкритим. Чи то буде звернення у записі, чи то міністру Кулебі доручать виступити з усіма поговорити, чи то і дійсно першій особі таки варто прилетіти. Ця невизначеність щодо формату участі України залишається, але, звісно, зовсім з інших причин, ніж таке саме відкрите питання щодо участі російської делегації. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.